Під час військово-промислової виставки Defense Services Asia 2024, що відбувалася нещодавно у місті Куала-Лумпур, столиці Малайзії, китайська оборонна компанія Pali Technologies продемонструвала свій проект морського ударного безпілотника під назвою А 2000 Цей безпілотний корабель відзначається великими розмірами та комплексом озброєння, а його бортове обладнання дозволить виконувати як ударні, так і розвідувальні місії, повідомляє портал Джейнс. А 2000 матиме повне водозаміщення 280 тонн при довжині корпусу 45 метрів. Установка складатиметься з двох дизельних двигунів, що забезпечить швидкість до 35 вузлів. Збройна система цього морського безпілотника буде складатися з восьми зенітних ракет, розташованих у вертикальній пусковій установці в центральній частині корпусу, та 24 пускових установок для дронів Камікадзе, розташованих в боковій частині корпусу. При цьому зазначається, що А 2000 також зможе виконувати розвідку за допомогою розвідувальних безпілотників, а його конструкція буде мінімізувати виявлення радаром. Наразі невідомо, чи планує Китай використовувати такі безпілотні кораблі для своїх власних потреб чи для експорту.